Вітаю! В цьому експерименті ми дослідимо процес електролізу. Знайди та доторкнися до джерела струму. Знайди та доторкнися до амперметра. Знайди та доторкнися до ключа. Знайди та доторкнися до електродів. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Для початку замкни ключ. Вітаю! Ти завершив експеримент. В цьому експерименті ти спостерігав процес електролізу. Це процес виділення речовин на електродах, пов'язаний з окисновідновними реакціями. Під час проходження струму в електроліті позитивні іони прямують до катода, а вільні негативні іони – до аноду.